Доброго дня, шановна громада! Раді вас привітати з Миколаївщини. Друзі, саме сьогодні тут відбудеться полювання на пухнастого звіра. Але, пане Адріане, хто не знає пана Адріана, хочу представити Прокопенко Адріан, голова Ловецької ради України, яка тільки недавно була створена, але набирає дуже потужних обертів. Адріане, сьогодні у нас незвичайне полювання. Сьогодні у нас, скажімо так, віддушина та реабілітація для військових. Друзі, сьогодні всі, хто приймають полювання, окрім мене, всі хлопці, які чи служать, знаходяться на реабілітації, чи на відпочинку, чи вже списані в запас. Тобто це зроблено спеціально для них. Вам слово. Ну, це вже, на жаль, стало традиційним, чи на щастя, навіть стало традиційним таким заходом. Це вже друге полювання в цьому році, яке ми організовуємо саме для військових ветеранів, для хлопців, які перебувають або на відпочинку, або на реабілітації. Я думаю, що надважливе значення має улюблена справа, якою наші воїни жили в своєму звичайному житті. І саме через такі заходи, саме через долучення до спілкування з природою є дуже великий потенціал їх повертати в таке звичайне наше життя, яким ми живемо, і яким ми живемо завдяки їхній відвазі, їхній роботі і їхній важкій праці на війні. До речі, дякуємо, бо ми бачимо дуже багато заходів з реабілітації військових по рибної ловлі, якісь міні-змагання, якісь турнірчики проводяться. А ось полювання, ну от як для мене, це вперше. Я і приймаю участь, і чую, що для військових дійсно робиться і така можливість відновитись, бо це дуже і дуже важливо. До речі, в зв'язку з тим, що сьогодні у нас і військові, я обов'язково з ким буду спілкуватись, буду задавати одне питання: на часі полювання чи не на часі? Бо ми стикаємось з дуже великим хейтом нас, мисливців, що під час війни ви берете рушницю в руки, йдете полювати, ваше місце тоді в окопах. Друзі, не забуваємо, що з самих перших днів війни більш ніж 100 тисяч мисливців. Фактично більше 200 тисяч мисливців з 2014 року. Дуже велика кількість. Кількість, да, взяла одразу зброю, була самою підготовленою частиною нашого війська. Ну, я не маю на увазі кадрових військових. І пішла боронити терени нашої України, що і до сих пір це робиться. Так. На жаль, клята війна не закінчується. Слава Україні, слава всім тим хлопцям і дівчатам, які на сьогоднішній день на нулі, які б'ють клятого ворога. Перемога все ж таки буде за нами. А щодо на часі чи не на часі, все дуже просто. Мисливське господарство – це такий самий вид господарювання, як будь-який інший. Як сільське господарство, як магазин. І якщо ми не будемо проводити полювання, якщо ми не будемо залучати гроші в галузь, на жаль, це буде сприяти тільки погіршенню ситуації в тваринному світі. Це буде розвиток епізоотій, хвороб диких тварин, які негативно впливають на нашу економіку. Більш того, саме європейська модель, світова модель ведення мисливського господарства і спонукає, залучає гроші до збереження тваринного світу. Друзі, ще раз хочу щиро всіх привітати на Миколаївській землі. Я тут маю друга, який мені повноваження передав вітати. Я хочу подякувати всім, що ми сьогодні зібралися на такий важливий день, на таке важливе свято для нас. Я сподіваюся щиро, що сьогодні все пройде так, як ми того хочемо. Я щиро дякую кожному військовому, який сьогодні знайшов той час прибути і побути з нами разом. Я хочу передати слово Михайлу Крупені, секретарю Української Ловецької ради. Він член ГО «Душа мисливця», нашого співзасновника. Дякую. Я, по-перше, радий вітати всіх. Незважаючи на цю прекрасну погоду, ми сьогодні зібралися і ми зробимо сьогодні маленьке свято для військових, для
ветеранів війни. Це полювання, насправді, як би його не представляли люди, які ніколи не вставали з дивану. Це відновлення, душевне відновлення. Всім військовим потрібно повертатися до цивільного життя. Рано чи пізно ця війна закінчиться, перемогою, звичайно, нашою. І полювання – це один з аспектів, які дозволить повернутися якнайшвидше в цивільне життя нашим військовим. По-перше, я хочу подякувати всім військовим, які на даний момент тримають лінію оборони, всім силам оборони. Це і ЗСУ, це і ТРО, це і ССО, і кожен, хто долучається до цієї боротьби з московською навалою. Кожному низький уклін. І завдяки ним, виключно завдяки ним, ми можемо провести це маленьке свято і відпочити душевно. Я хочу, щоб ми почали це свято з маленької хвилини мовчання. На жаль, хлопчики і дівчатка, які вже не з нами, я хочу вшанувати їхню пам'ять, тому давайте вшануємо хвилиною мовчання, помінемо них, бо якщо ми не помінемо них, ніхто не поміне нас. Дякую, друзі. Друзі, я думаю, що буде правильно. Ми сьогодні починаємо своє полювання біля монументу воїнам. Михайло, я попрошу Михайла запалити лампадки. І ми всі давайте дружньо прочитаємо молитву за упокій душ тих хлопців, які поклали, хлопців і дівчат, на жаль, які поклали своє життя за нашу незалежність, за те, щоб ми сьогодні могли бути тут. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Друзі, інструктаж проводить Володимир Олександрович Ковтун, директор мисливського господарства, що нас сьогодні приймає. Тому велике прохання уважно прослухати. Враховуючи, що використовується на полюванні мисливська зброя, є вона вогнепальною, тому правила поводження з нею повинен соблюдати кожен мисливець. Це наказ за номером 549 міста Київ. Мисливська зброя є предметом від підвищеної небезпеки. Власник відповідає за її технічний стан. Забороняється направляти зброю на людину чи домашніх тварин, навіть якщо вона не заряджена. У мене все. Всім вітаю в мисливських угіддях, бажаю гарних пострілів красивих і добрих трофеїв. Доповню трошки. В нас сьогодні на полюванні присутні дві мисливські собаки. Це спаніель і бретон. Тому ми, повторюсь, робимо постріл не тільки по чітко видимій дичині, а робимо постріл тільки якщо це не заважає життю собаки. Жоден добутий трофей не коштує здоров'я нашої собаки. В нас сьогодні ще на полюванні також присутній птах, який буде, надіємося, сьогодні покаже нам трошки інший аспект полювання. І ви... всі зараз досвідчені мисливці сьогодні присутні насправді, і всі розуміють, що до схижих птахів, до добування шкідливих птахів, це в нас зараз залишилась сіра ворона, тільки з птахів. Жодна інша птаха, окрім мисливських видів, не повинна постраждати.
Я полюю десь около 14 років. У мене 2 мисливські собаки, одна російський спаніель, ось. От. Друга бритон епаньол. Ну, на жаль, під час війни мені прийшлося його віддати поки товаришу моєму. От. А це старий вже такий дідуган, скажімо так, полювання, Кутя. Йому вже 11 років. Наша історія з Куті, вона така доволі насичена. Це була моя перша собака. Я її натаскував, так сказати, по книжкам. І получився доволі серйозний пес, який витягував такі полювання, на яких другі собаки просто не могли нічого зробити. Особо дуже гарно працює по подранкам. Витягував що фазанов, що зайців, яких вже не могли знайти. А він йшов по сліду і приносив. Дуже гарний пес. Ну, все, бігає, може. Дуже часто ми з ним їздили на полювання. Це моя душа, іменно ця собака. Професор по фазану, по зайцю. От, тому це полювання для нас дуже важливо з ним, бо не знаю, як буде все складатися, поїде ли він в наступному році на полювання. Тому кожне наше полювання з ним це дуже таке душевне для нас. Що ж, друзі, наше полювання вже розпочалось. Поруч зі мною всі ви знаєте цього чолов'ягу. Мій товариш, друг Олексій Куїла. Я завжди пишаюсь нашим знайомством, друже. Навзаєм. Капітан Збройних сил України. Зараз знаходиться на відновленні. Льоша, тобі низький уклін за те, що ти і всі хлопці роблять для нашої неньки України. Це наш обов'язок. 100%. До речі, Олексій вождь, ГО «Душа мисливця», який, як рахують, перед війною вже обліковував більше ніж 6 тисяч активних своїх членів, да? Так, точно. Плем'я. Якщо ти вождь, то це плем'я наш було плем'я, більш да. ніж 6 тисяч. Зараз під час війни, складно сказати, напевно, не ведеться такий облік. Около 7 тисяч, ми поки що на паузі. На паузі. Да. Все на паузі. Льош, я так рахую, що це полювання за ці 3 роки перше для тебе. Друге. Друге, да? да? Друге. Да. Що воно тобі дає як військовому? По-перше, я, скажімо так, приходжу в себе. От Відновлюєшся Да. все ж таки. по поверненню з тої сторони, скажімо так, нам треба прийти до тями, я не побоюсь цього слова. І полювання одно з цих способів. На полюванні ми відпочиваємо душею, тому це дуже позитивно впливає на нас. І, полювання для нас це частина нашої душі. Життя нашого. Тому для нас це релакс. А що можна сказати тим людям, які кажуть, що у вас є бажання йти постріляти, ви гарно знаєте зброю. Чому ви всі не в ЗСУ? Що я можу сказати цим людям? В основному таке кажуть ті, хто сидять на диванах і дають поради, кому йти стріляти, кому не йти. Я, як військовий, можу сказати, що це не їх тема, пускай в це не лізуть. Полювання – це галузь, це не просто мисливська галузь. Вона теж має приносити прибуток для країни. І коли кажуть, що воно не на часі, чомусь ніхто не каже, що не на часі клуби, дискотеки розважальні. Тобто, чомусь там же ж нічого не закінчується, тому і полювання не має закінчуватись. Воно має процвітати в нашій країні. Так. Це
люди, це приймайте так, що як у всьому світі. Це дуже потужна індустрія, яка дає робочі місця, платить податки державу. Ну і все дуже чудово. І саме головне, що ми вже почали переймати цю філософію європейську в наше полювання. І це дуже чудово. Всі їдуть не за шматком м'яса. За шматком м'яса їдуть браконьєри, з якими дуже потужно борються мисливці. На жаль, у багатьох склалось це з давніх часів, що мисливець – це така людина фуфайки, шапка-ушанка, який пішов, набив м'яса і приніс додому. Так. Насправді це не так. І це доволі таки прибуткова галузь для країни, Так. якщо її правильно розвивати. Тому треба старатися. Так, ну а ми продовжуємо. Друзі, хтось буде здивований, я теж був дуже здивований. Але Віктор Щербеков сьогодні привіз нам яструба тетерев'ятника, з яким він полює на пернату дичину. Ну, я так рахую, він не тільки, Віктор, може на пернату дичину. Тобто Самка тетерев'ятника може брати і зайця. У нас русака бере, спокійно доганяє. Ну, більшої здобичі, на жаль, для таких птахів у нас немає. немає, так? Да? Але вперше на полюванні я бачу яструба. Ні, яструбів дуже багато ми бачимо в полях, тим паче на півдні України. А от ручного, який буде полювати саме на фазанів, ми сьогодні полюємо на фазана і на зайця, ну це буде дуже і дуже цікаво. Але я бачу, Віктор, у вас і рукавичка спеціальна, і в нього такий чохол на голові. На голові це називається клабук. Це все робиться, я роблю своїми руками, але хлопці є інші, купляють за рубежом. На жаль, у нас в Україні цей вид мистецтва не дуже розвитий. Є 3-4 людини, які в Україні роблять перчатки. Це перчатка Тимошкіна Руслана, не моя лічно зроблена, клабук мій зроблений. Амуніція, путинки, тобто ми робимо все самі, так, щоб птаху було комфортно, він себе почував. Птах до мене потрапив в дуже ранньому віці, десь приблизно йому було 5-6 днів з вилуплення з яйця. На югі України пиляли під високовольтними стовбами, посадки пропилювали і привезли мені маленьку пташечку таку, яку я вигодував, одів кілечко, на ньому є. Так, так. І вже 4 роки цьому птахові, 5-й сезон ми з ним полюємо.
брате. Дякую. Маємо? Пане Михайло, мої вітання. Дякую. Друже, ти заслуговуєш на цей трофей. Дякую. Зробили ми 2 загоночки. Пострілів я нарахував штук 5-7. Ну кажуть, у нас є. 3. Ти зробив 3. Ні, 3 добуті дичини. 3 добутих дичини з 5 пострілів. Ну, це потужно. результат. А наші трофеї, це ми бачимо пухнастого звіра. Ми здобули куріпку і здобули фазана. До речі, хочу зауважити, було 3 підйома куріпок, 2 по 2 не зовсім ніхто не зробив жодного пострілу, тому що не з-під роботи. І злетіли куріпки тільки з-під роботи, зробили постріл і для того, щоб уважити собаку, добули дичину, яку він приніс. Куріпка, на жаль, на сьогоднішній день у нас є мисливським видом, але, на жаль, на неї дуже впливає сільське господарство. Розпаханість полів і це все. І всі хлопці, які мають собак, які мають лягавих собак, вони дуже бережуть куріпку. І куріпку виключно стріляють з-під пострілу, з-під роботи мисливської собаки. І сьогодні це от показало, що 3 підйома з-під ніг, жодного пострілу, тільки після роботи собаки добули 1 зі стайки, стайка була велика, причому маючи, в нас на сьогодні є відстрільні карточки на зайця, на фазана і на куріпку. Так. Але дуже чудово, ми даємо можливість все ж таки популяції куріпки стати набагато більше в наших угіддях. До речі, я мав можливість, це було до війни, полювати в Іспанію на куріпку. І, друзі, скажу так, що наша команда з України, нас було 6 і 4 іспанці, тобто 10 за 2 дні ми здобули майже 800 куріпок. Так. Але зауважимо про те, що там, на щастя, рівень мисливця набагато зовсім вищий. інший. І там підхід до полювання зовсім інший. Зовсім інший. І Філософія інша. Філософія, так. І більшість цих куріпок – це завдяки мисливцям. Там в горах, де розводять, вона потребує води. Так. Там є водопої, є навіть скважини. Штучно зроблено. Мисливцями. Мисливцями. Ну і, друже, ще таке запитання. Сьогодні я буду питати у всіх наших мисливців. Ти військовий? Уже ветеран. Вже ветеран. Знаю, що йдеш через силу, бо маєш дуже багато поранень. Але я бачу на твоєму обличчі радість, посмішку. Тобто, що тобі сьогоднішнє полювання дає? Для мене сьогоднішнє полювання – це, по-перше, зустріч з побратимами. Сьогодні в нас всі військові мисливці, хто вже ветерани, хто діючі військові. По-друге, це я завжди піднімав питання, полювання – це реабілітація військових. Не будемо замовчувати цю тему, тому що військовим потрібно повертатися в цивільне життя. Ми її будемо піднімати навпаки. Так. Військовим потрібно повертатися в цивільне життя. І, на жаль, це дуже тяжко. Я скажу по собі. І отакі моменти, полювання – це відпочинок на природі, з друзями. Коли ти ходиш, тобі легше повернутися в цивільне життя, повернутися до роботи, повернутися до цей. І зараз також не потрібно зауважити, що мисливські господарства, по-перше, беруть на роботу ветеранів війни. Так. Тому що це єгерську службу. Так, тому що це хлопці відповідальні, це хлопці, які хочуть, по-перше, із-за поваги до військових. По-друге, це хлопці, які вміють, можуть робити ту роботу, яку потрібно робити. І хлопцям на природі набагато легше повернутися в цивільне життя. Ну що ж, друзі, це дуже чудово. Ми чуємо другого нашого військового, який каже, що полювання все ж таки на часі. На полюванні з дитинства, можна сказати. Скільки себе пам'ятаю, скільки на полюванні. Ще випуска з СССР 79-го року народження. Займаюсь фермерством, опікуюсь місцевою фауною. Можна сказати, живу полюванням. Жінка з дому виганяє. Спочатку
повномасштабної мав всі права не йти в ЗСУ, але вирішив для себе, пішов 2,5 роки, відслужив, трішки повоював, нещодавно списався, так як маю підстави. Навіть на позиції в селі Тягинка ставив солончаки в ліску, сіяв просто фазанам. Хлопці запросили на полювання для мисливців-воїнів. Ходимо, відпочиваємо. Це свого роду реабілітація психологічна для воїнів. Я попервах був противником полювання, але згодом переосмислив трошки. І думаю, що все-таки має місце бути полювання. Не в великих масштабах, але саме в такому форматі. Зараз дивлюся, душа радується. Хлопці вижили, багато хто вийшов з пекла, багато тут присутніх з пораненнями серйозними. Мають право. Такий чудернацький капелюх мені вручив Адріан Прокопенко. Через те, що мене надурила місцева лисиця. І тепер маю передати наступному, кого надура дичина. Вводимо потихеньку традиції, відходимо від красних шортів кольору радянського флагу. Лис, звісно, був матьорий. Ух ти! Уже є кандидат на передачу капелюха, вальшнепа промазали. Слукву, по-українськи буде слуква. Ну що ж, пане Микола, оця загоночка, я бачу, для тебе була дуже і дуже результативна. Да, результативно. Зайчик, фазанчик реабілітувався. Знаю, що там хлопці на тебе сварили, що ти там щось мазанув, чув, да? Чув. Е, Було діло. Картуза навіть давали гарного. Картуза передав вже. Вже передав, да, бо реабілітувався. В процесі полювання загубили мікрофон, як положено, пішли шукати. І Знайшли мікрофон знайшли. мікрофон, повертались, піднявся гарненько зайчик, вицілив і добув. Один постріл, один зайчик. Ну, Все по-чесному. напевно, пан Микола служив в снайперах, бо я бачу, що він і полює з рушницею на один набій. Тобто один постріл, одна здобич, так? Да? Даю шанс дичині завжди. А от кацапам шансів давати не можна. А кацапам не давали шансів. Ніяких, так. Да. Пане Миколо, дуже дякую тобі за те, що 2,5 роки віддав службі, захищав Дякую. нашу неньку країну. Да. Зараз вже демобілізувався. Ну і що для тебе сьогоднішнє полювання? Реабілітація, відпочиваєш мозок. От дійсно відчуття є таке, бо це тільки може зрозуміти людина, яка була в зоні бойових дій, а зараз так. на полюванні. Коли знаходився ще в зоні в Оріхові непосередньо, то противником був відкриття полювання в 23-му році. А от якось попустило трошки. Сьогодні. Ну не сьогодні, а взагалі поміняв трошки. Багато людей треба відпочити від війни людям.
розрядитися емоційно. Емоційно і вдихнути на повну грудь. Багато прибуває, війна прибуває, багато крові бачу, багато понівечених тіл, душ. Так, на жаль, це маємо, да. На це клята війна, да. Але все Дасть одно Бог, зараз, перемога буде за нами. зараз допомагаємо хлопцям, чим можемо. Так. Дасть Бог, переможемо і наладиться наше життя. Ну що ж, а я дуже радий такому знайомству з тобою. Вітаю ще раз з такими гарними трофеями і ще раз дякую за те, Дякую що вам. ти зробив. Дякую за вашу працю, за те, що ви висвітлюєте наше хобі. Для кого хобі, для кого професія. Ну що ж, друзі, а ми на цьому не завершуємо, ми продовжуємо наше полювання. Я так рахую, що сьогодні кожен мисливець буде своїм трофеєм. Це 100%. Я його відпустив. Подарив зайцю життя, він тобі передав подаруночок. То, щоб ти не сильно дратувався, скажімо Я так. не дратуюсь, на щастя, бачиш, маю Але можливість. ти зробив ще одну добру справу. Ти опустив зброю, відпустив фазана і дав його добути своєму товаришу. То тобі такий маленький пам'ятний подарунок, як справжньому мисливцю, який працює на колектив. Дякую, брате. О. А кепка, хто носить кепку? Хто змазав? Ніхто не хоче кепку? Ніхто не хоче кепку. Ладно. Ну що ж, друзі, кожне свято має свій початок і свій кінець. На жаль, розпорядник нашого полювання сказав: хлопці, досить. Порахував здобуту дичину і каже, все, руж'я ставимо, зачехляємось, патрони виймаємо і підводимо підсумок. Ну, як на мене, полювання у нас дуже пройшло вдало. А саме головне, що хлопці, які хто вже відслужив, хто служить, отримали масу задоволень. Пане Яне, на твій розсуд, як пройшов наш сьогоднішній день? Ну, напевно, мають сказати це хлопці. В принципі, я сьогодні бачив багато посмішок, і це дуже радує. Що ми сьогодні в такий непростий час посміхаємося, що хлопці в такий непростий час посміхаються. Я дякую їм за те, що ми можемо працювати сьогодні, що ми можемо працювати на відновлення українського ловецтва, що ми можемо жити більш-менш спокійно в цій країні. Це дуже важливо. Тому, хлопці, щиро дякую всім. Ну що ж, друзі, на такій щасливій ноті ми завершуємо наше свято. І, як завжди кажемо, полюйте з нами, полюйте як ми і полюйте краще нас. До нових зустрічей на телеканалі Трофей.